24 лютого 2022 року – дата, що стала точкою відліку нової реальності для України. Війна кардинально змінила наше життя, змусивши змінити розстановку пріоритетів. Страшні реалії повномасштабної війни вплинули на кожного з нас. Після 24 лютого багато людей почали шукати в церкві прихисток і підтримку. Соціальні процеси набули трансформацій, адже багато українців втратили роботу, житло чи тісний зв'язок із сім'єю. Все це вплинуло на психічне здоров'я кожного з нас. Ситуація погіршилася із сезонним поширенням COVID-19, адже після хвороби кожен п'ятий страждає на постковідний синдром, який своєю чергою може спровокувати прояви психічних розладів. Такий багатофакторний вплив на психіку людей може привести до різноманітних негараздів, які людина на ранніх стадіях самостійно не відчуває як проблему. До того ж, зростає ризик розвитку неінфекційних захворювань. Нашим завданням як Церкви Христової було і є прагнення надавати допомогу не лише тим, хто звертається до неї, а й не позбавляти уваги людей, які залишаються наодинці із своїми проблемами та горем. Аби розпізнати людину із симптомами травми або психічних розладів, необхідно мати певні знання та вміння. Завдяки цьому курсу ви отримаєте змогу почати формувати уявлення про особливості деяких психічних станів, про те, як COVID-19 та повномасштабна війна вплинули на психіку багатьох людей, про те, як стрес позначається на нашому здоров'ї та ризику розвитку хронічних хвороб, таких як рак, інфаркт, інсульти, цукровий діабет тощо. Нові знання допоможуть вам проявити любов, радість і мир, які апостол Павло назвав плодом Святого Духа. Як діти Господні, ми володіємо цими дарами Божими і щодня маємо розвивати їх у собі та доповнювати сучасними знаннями. Таке поєднання допомагає бути уважнішими до наших братів і сестер та всіх тих, хто чекає на підтримку. У наших храмах ми створили безпечні, з точки зору попередження поширення коронавірусу SARS-CoV-2, умови для проведення богослужінь і церковних таїнств. Наступним завданням є розширення духовного простору для всіх, хто має в цьому потребу. Вагомим прикладом для нас у цій справі є військові капелани, які сповідують принцип «священник там, де його паства». Вони від самого початку війни поруч зі своїми вірянами допомагають долати їм труднощі цього лиха. Сьогодні сотні капеланів багатьох українських церков, зокрема і Православної Церкви України, мають відповідні знання, допомагають Збройним силам України боронити нашу державу та зберігати психологічну рівновагу і стабільність нашого війська. На шляху до перемоги українці стикаються із серйозними викликами, коли підтримують військових, допомагають постраждалим, займаються волонтерською діяльністю. Смерть близьких, руйнування рідної домівки, окупація українських територій, бомбардування та обстріли – все це виснажує внутрішні ресурси людини, руйнує її психіку, і діти, і дорослі втрачають відчуття безпеки, стабільності, впевненості у завтрашньому дні. Відчуття постійної тривоги спричиняє хронічний стрес, з яким людина часто не здатна впоратися самостійно. Тривале перебування в такому стані може призвести до важких наслідків. Наша церква та інші релігійні громади України мають бути готовими надавати психологічну допомогу дітям, їхнім батькам, суспільству. Це дозволить їм ефективніше боротися із стресом під час війни, а також попередити виникнення складніших проблем у майбутньому. Центр громадського здоров'я підготував для вас короткий навчальний курс, де кожен матиме змогу докладніше ознайомитися із сучасними методами психологічної підтримки людей в умовах тривалого стресу. Отже, знайомимося з новими уявленнями про реакції людини в умовах стресу, щоб найвідповідніше виконати свою роль та місію священнослужителя.